До змагань залучили 27 резервістів та одного офіцера. Це склад стрілецького взводу. На цих кадрах учасники отримують бойову зброю та шикуються перед початком випробувань вогневої, медичної, тактичної та інженерної підготовки. Таке змагання на даний момент проводиться вперше в сухопутних військах з підрозділом територіальної оборони. Ми отримали програму підготовки, де чітко оперативне командування та командування сухопутних військ безпосередньо підрозділом територіальної оборони визначені випробування, які по всій Україні проводяться в єдиному форматі. Електрозварювальник Запорізького металургійного підприємства В'ячеслав Кучерявий для участі у конкурсі обрав медичну підготовку. Ось резервіст виконує завдання з перев'язки грудної клітини. Не дуже спокійно, як перший раз робив. Не дуже спокійно виконав у порівнянні з першим разом. Через поспіх були помилки. Тому потрібно частіше тренуватись, і тоді буде вдаватись більш якісно. Втім, інструктор все одно похвалив. Друге випробування для учасників – демонстрація навичок інженерної підготовки. На умовно замінованій ділянці група резервістів повинна знайти вибухонебезпечні предмети та позначити їх сигнальними прапорцями. Головне у цій вправі – бути максимально уважним та не поспішати, каже інструктор із інженерної підготовки Денис Капітоненко. По легенді занять, після цього по цьому участку повинен якоби пройти група людей наша. За легендою заняття після виконання цього завдання цією ділянкою повинна пройти група військових. Тобто ми зараз повинні відпрацювати на швидкість завдання, аби потім загін або вийшов з незнайомої території, або навпаки зайшов у певну зону. Звісно, завдання складне, адже до цього, наприклад, у цих хлопців було одне подібне тренування. Всі прекрасно розуміють, що подібними навичками повинні оволодіти всі бійці, адже цілком можливо, що під час виконання бойового завдання йому доведеться долати небезпечний та незнайомий маршрут. 37-річний Володимир Роговий працює машиністом крану на одному з приватних підприємств Запоріжжя. Каже, навички бойової стрільби опанував ще під час служби у Національній гвардії, звідки звільнився торік. Сьогодні стріляв із автомата АК-47. Упражнення заключається в тому, щоб поразити дві. Вправа полягає в тому, щоб вразити дві цілі, які виникають на 15 секунд. Після того, як ти влучаєш, вони лягають. Потім знову підіймаються. Вправа парна, працюємо удвох. Від кількості влучень потім залежить оцінка. Загалом відстрілявся на четвірочку. Переможців змагань від оперативного командування «Схід» визначать завтра. Надалі їх планують залучати до всеукраїнської першості сухопутних військ, що відбудеться у жовтні у місті Рівне, сказав командир 110-ї бригади територіальної оборони Євген Щербань. Валентин Пересипкін, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.